Вітаю, я Тетяна Даниленко. Це радіо НВ. Дізнавайся нове. Отже, сьогодні будемо говорити про таке. Україна як ніколи близька до створення автокефальної помісної церкви. Порошенко просить Константинополь дати добро на створення такої церкви. І підтримують своє слово, має сказати парламент. Експрезидент Вірменії Серж Сархсян став прем'єром, попри багатотисячні протести, які охопили Єреван. Два роки уряду Гройсмана зі звітом вирішили почекати до літа. Реформа тюрем. чому попри гучні заяви про початок змін в місцях позбавлення волі і досі нелюдські умови утримання в'язнів. Вже несподівана новина. Президент заявив про намір звернутися до Вселенського патріарха з проханням про єдину помісну православну церкву. Тепер Константинополь має видати Томос про це. До Петра Порошенка своєю чергою звернулися глави Української православної церкви УПЦ Київського патріархату та автокефальна церква. Президент закликав фракції Верховної Ради оперативно підтримати ініціативу. Лідер фракції Артур Тургерасмов вже заявив, що парламент винесе на голосування відповідне рішення вже в четвер. Помісні церкви нового та новітнього часу були конституйовані лише і тільки в рамках співдії церкви і держави, і до його всесвятісті необхідно звернення і керівника держави, і церковних ієрархів. Я, як президент, прийняв рішення звернутися до Вселенського патріарха, до його всесвятісті, з проханням щодо надання Томасу української незалежної помісної автокефальної церкви, і просив би вас, шановні колеги, щоб і парламент бо президент є представником українського народу, і парламент є представником народу, щоб. Парламент підтримав це звернення за словами Порошенка. Якщо буде відповідне рішення парламенту, звернення президента та звернення церковних ієрархів, це прохання передадуть Вселенському патріарху. Президент сподівається, що воно буде розглянути на соборі в синоді до 1030-ліття хрещення Русі, тобто вже цього року, до 27-28 липня. Тим часом в УПЦ, яку відносять до московського патріархата, кажуть, звернення президента України до Вселенського патріарха Варфоломія можна розглядати як звернення будь-якої мирської людини, адже церковна та світська державна влада мають різні повноваження в релігійних питаннях. І е, також нагадують про письмове звернення патріарха Київського патріархату до керівництва Російської православної церкви. На думку архієпископа Ніжинського і Прилуцького Климента, це був заклик до об'єднання православних церков в Україні, проте за його словами, через внутрішні протирі що в київському патріархаті ця історія, нібито не набула розвитку. Українська православна церква початку незалежності України виступала за єдину помісну церкву. Але потім чогось київський патріархат викрутилася все те, що від української православної церкви, і неодноразово ми зверталися і офіційно, і у різний спосіб до очільників Київського патріархату про те, що потрібно подолати розколи. Ми навіть знаємо, що було звернення в Київського патріархату, і, зокрема Філарета до Патріарха Кирила в досить дивний спосіб і несподівано для нас, але потім якісь. Внутрішні процеси середині Київського патріархату знову ж таки завадили процесу об'єднання і в нашій студії вже є гість це архієпископ Євстратій зоря, голова інформаційного управління Київської патріархії. Вітаю вас! Вітаю вас! Вітаю слухачів! Як можна розуміти сьогоднішнє звернення президента і його заяву? Адже дійсно церковні справи ну не належать до компетенції глави держави, і навіть не належать до компетенції парламенту. Але ну очевидно, що президент посилався на звернення церковних ієрархів глав церков. Очевидно, відбулася велика робота всередині між гілками українського православ'я. Як власне все це від Як це відбулося? Це несподіване рішення, чи давно вистраждане і його давно чекали? Ну напевно, що для багатьох. Воно не є дуже сподіваним, я б сказав так, але очевидно, що попередня робота велася і велася наполегливо і довго Власне, для нас, як для церкви Київського патріархату, яка є спадкоємицею вже столітньої боротьби української церкви за свою незалежність, за свою автокефалію. Це є дуже важливий такий момент. І ми працювали, робили все необхідне для того, щоб його наблизити. Бо коли ми говоримо про українську автокефалію, про церковну незалежність, адміністративну незалежність від інших релігійних православних центрів, то слід розуміти, що йдеться не про 4 роки чи 28 років, чи навіть в якийсь більший час, а йдеться, власне, про століття, бо вперше. Про необхідність української церковної незалежності було відкрито і ясно сказано на соборі української церкви, який розпочався ще в грудні 1917 року і продовжувався з перервами в кілька сесій протягом. 18, аж до осені вісімнадцятого року, другий момент теж дуже цікавий. Це те, що наступного року, 1 січня 1919 року, буде було видано закон Української Народної Республіки директорії про автокефалію Української православної церкви, адже на відміну від більшовицької Росії, де церква була відділена від держави декретом раднаркому. У лютому 2018 року в українській державі відділення ще не відбулося. І, власне, оці всі прагнення, ця вся боротьба, вона є дуже важливою для нас і е, тому ми підтримуємо, і про це було сказано і в нашій офіційній заяві, яка сьогодні була також опублікована слідом за е, офіційним повідомленням і зверненням президента, що ми підтримуємо зусилля. Президента України Петра Олексійовича Порошенка ми підтримуємо позицію Верховної Ради, яка вже була висловлена. Слід нагадати, що в червні два роки тому, 2016 року, напередодні Всеправославного собору, Верховна Рада прийняла постанову зі зверненням до Вселенського патріарха в цьому ж самому питанні. І тоді теж говорили, що українська церква як ніколи близька. Ну до... тоді, тоді про це не йшлося. Тому що якщо ми згадаємо той час, ми не чули заяв президента настільки ствердних, зроблених після того, як він сам повідомив, що він сім годин. Мав спілкування з вселенським патріархом і з членами Сенот. маєте на увазі вже зараз, минулого тижня, коли він їздив до Константину до. Так, Туреччини, власне, так? минулого понеділка. Ну, я думаю, хто не бачив звернення заяву президента, має можливість побачити через засоби масової інформації. Президент в своєму зверненні сказав, що якраз у світлий понеділок, відразу після Великодня, угу. він відвідав Стамбул, де мав зустріч із Керівництвом Туреччини з президентом Ердоганом з міністром закордонних справ, і також мав дуже тривалу зустріч із вселенським патріархом Варфоломієм і членами Синоду. Бо за традицією, власне, патріарх разом з членами синоду приймають такого рівня рішення, як це було, скажімо, в питання автокефалії православної церкви в Польщі у 24-му році. Чи Автокефалії православної церкви, церкви в Албанії в другій половині 30-х років і так далі. І тому е, з ними, очевидно, якщо сім годин про щось говорили, і після цього президент виходить на загал з відповідними твердженнями, то це не просто якісь слова чи припущення, чи якісь просто сподівання. Очевидно, що є. Відповідне бачення і відповідний алгоритм дій, і президент, до речі, наголосив на цьому, що це прохання вселенського патріарха, щоб не лише були звернення від церковних ієрархів, але також щоб було звернення і від держави, в особі глави держави президента, і в особі парламенту як представницького органу, чому це потрібно Вселенському патріарху? Тому що власне саме. Існування церкви як автокефальної, тобто адміністративно незалежної, історично і канонічно пов'язано з державністю, якщо є окремий народ, який має свою окрему державу, то власне від держави залежать зовнішні умови існування церкви, бо держава видає закони, відповідно до яких церкви, релігійні організації здійснюють свою поточну діяльність. Зовнішньо, бо внутрішньо держава не втручається в питання віросповідання, обрядів, традицій, свят, церемоній і так далі. Але зовнішня діяльність в Україні в усіх країнах вона регулюється державою. І тому від позиції держави також залежить, чи ця церква, яка бажає бути визнаною автокефальною церквою, чи вона буде мати від держави відповідну законодавчу і іншу. Підтримку, чи навпаки, держава буде цьому опиратися, бо українська автокефальна церква була проголошена, як ми знаємо, в 21-му році соборно був довершений цей шлях боротьби за автокефалію на Всеукраїнському православному церковному соборі. Але вже в 30-му році, під тиском радянської держави, ця церква була знищена. І тому від позиції держави, чи вона підтримує це, чи вона навпаки протидіє цьому, теж багато зель. Бо Вселенський патріарх не може піти на таке рішення, що він ухвалить томос, а держава буде цьому протидіяти і наразити на небезпеку православ'я відповідній державі. Тому так держава відділена, і президент, до речі, на цьому дуже добре наголосив, що це не є втручання, і інші церкви. Як існували, так і будуть існувати. Не утворюється державна церква. Статус всіх церков відповідно до держави, залишиться абсолютно той самий, що і є. Тобто всі церкви будуть, як і є, будуть рівними перед законом. І ті, хто бажатимуть далі зберігати своє підпорядкування московському патріархату, вони будуть мати на це право і вони можуть його реалізовувати. Але в Україні виникна нова реальність. Єдина помісна православна церква, яка має спілкування і визнання від вселенського православ'я. Тобто, якщо зараз ми маємо автокефальну помісну церкву, це Київський патріархат, ми є незалежними від інших центрів, але через протидію Москви ми не маємо нормального спілкування з іншими помісними ну так, церквами, ви перебуваєте в певній такій церковній ізоляції так, так. Даруйте, перерву вас. Перервемося на короткі новини. Після чого повернемось до цієї студії, Є ще дуже багато питань, дуже цікава історія. Не перемикайтесь, далі буде вітаю. Я Тетяна Даниленко. Це радіо НВ. Дізнавайся нове сьогодні. Говоримо про таке. Порошенко просить Константинополь дати добро на створення єдиної помісної православної церкви. Церковні ієрархи підтримують своє слово має сказати і парламент. Експрезидент Вірменії Серж Сархсян став прем'єром, попри багатотисячні протести, які охопили Єреван. Два роки уряду Гройсмана зі звітом вирішили почекати до літа реформатюрем. Чому попри гучні заяви про початок змін в місцях позбавлення волі і досі не людські умови утримання в'язнів? Жемо говорити про створення автокефальної церкви в Україні з архієпископом Євстрацієм Зорею, головою інформаційного управління Київської патріархії. І хотілося б почути від вас прогнози щодо перспективи, адже президент вказав чіткі. Терміним він сказав, що до фактично до літа цього року вже має бути ухвалене відповідне рішення Константинополя. Наскільки це реалістично, зважаю, зважаючи що в 2016 році була спроба ухвалити відповідне рішення, але на заваді стали низки церковних ієрархів країн Східної Європи, які по суті зайняли позицію Москви. Тут також буде потрібна позиція їхня і але мало що змінилося за останній час в церковних справах, навіть наскільки там релігійні змі стежать за цим, Навіть вважають, що Вселенський патріарх намагався дійти певного примирення з главою Російської православної церкви Кирилом. З яким в нього були прохолодні відносини з того моменту, якраз з 16-го року, як складається, якщо це можна так назвати, даруйте за політичний термін конюнтура всередині церкви для ухвалення відповідного рішення? Ну, по-перше, для того, щоб Вселенському патріарху ухвалити те рішення, про яке просить Українська церква, просить ієрархи, просить президент, І я переконаний, що і парламент підтримує це прохання. Вселенському патріарху не потрібна згода чи погодження чи участь якихось інших церков, тому що це є внутрішнє суверенне право вселенського патріарха, а з двох точок зору. Перше, тому що він є першопристольний патріарх відповідно до канонічної традиції і до історичної традиції, православ'я існує як сім'я. Помісних православних церков, які між собою адміністративно незалежні, але Вселенський патріарх, патріарх Константинополя має першість, і як перший серед патріархів він має особливе піклування про церковні справи, про церковну єдність і так далі. І тому це його не просто право, а це його є обов'язок в тій ситуації, яка склалася в Україні. Ми знаємо, що понад 25 років, вже скоро 30 років як православна церква в Україні розділена, і це є аномальна ситуація, так не повинно бути. І тому рано чи пізно вселенський патріарх має втрутитися в це питання. І друга його так би мовити, іпостась, друга підстава для того, щоб йому це зробити, що Константинопольський патріархат є матір'ю церквою для української церкви, адже ми. Саме від Константинополя отримали хрещення. Протягом семи століть Київська митрополія була структурною одиницею Константинопольського патріархату аж до 1686 року, коли незаконно через підкуп, що було, до речі, потім визнано вселенським патріархатом синодальним рішенням, і патріарх Діонісій, який прийняв таке рішення, був е, скинений з престола, в тому числі і за це, було е, київську митрополію передано в юрисдикцію. Московського патріархату, але це рішення було не канонічне, незаконне, і ми його не визнаємо, неодноразово е, приймалися соборні рішення, які його відкидають. І тому ми саме до Константинополя, як до матері церкви і як до Першого престолу, звертаємося з цим проханням. Що змінилося? Е, як ми пам'ятаємо, в 16-му році був Всеправославний собор, так. і цей собор готувався понад 40 років. І Вселенський патріархат дуже обережно ставився до українського церковного питання в силу того, що е, йому дуже важливо було, щоб Московський патріархат, як найбільша православна церква серед інших, брав участь у цьому всеправославному соборі. І е, така м'яка позиція, е, скажімо, не, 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 не втручання в українське церковне питання з боку Константинополя вона повинна була, скажімо так, компенсувати Москві, те, що вона мала би все ж таки взяти участь у Всеправославному соборі. До речі, згадаємо рівно 10 років тому, в 2008 році, саме після того, як Константинопольський патріархат узгодив. З московським патріархатом розблокування підготовки Всеправославного собору, питання визнання автокефалії Православної церкви в Україні, воно зійшло, скажімо так, на якийсь другорядний рівень актуальності для Константинополя. Але Московський патріархат, попри те, що він обіцяв, попри те, що він брав участь в підготовці, за кілька тижнів до собору оголосив, що не братиме участь, нібито цей собор не підготовлений. І не тільки сам це зробив, але і підбурив кілька інших церков: це Болгарську церкву, антиохійську церкву і Грузинську церкву, не брати участь в соборі. Тоді Константинопольський патріархат провів собор Всеправославний, тому що 10 церков з 14 офіційно визнаних все ж таки прибули на цей собор. І Собор відбувся. І, до речі, наша церква офіційно визнала його як всеправославний собор і приєдналася до його документів. Московський патріархат. Протягом оцих двох років робив вигляд, що вони розглядають ці документи, і вони можливо приєднаються в визнанні собору. Але в минулому році, наприкінці минулого року, синод російської церкви офіційно постановив, що вони не приймають цей собор як все православний, не приймають його документи як документи все православного собору. І таким чином підстав Вселенському патріарху очікувати, що все ж таки позиція Москви пом'якшиться і вона. Перестане діяти так, як вона діє дотепер на розділення православ'я і гуртування його навколо себе. Підстав очікувати цього більше нема. І більше того, я думаю, що останньою краплею стала та дуже ганебна. Я сподіваюся, що низка ваших слухачів, хто цікавиться церковними питаннями, чули, читали, бачили це. Поведінка московського патріарха у Болгарії. Коли він буквально не так давно, може півтора місяці тому, може навіть менше, на святкуваннях 140-ліття визволення Болгарії відчитував болгарського президента як школяра за те, що болгарський президент офіційно подякував народам, націям, які брали участь у визволенні Болгарії, неодноразово підкресливши роль Росії як держави Російської імперії, російського царя і так далі. Він сказав буквально, що ми вдячні українцям, полякам, фінам іншим синам інших народів, які в складі цієї армії. Загинули, віддавши своє життя за свободу, і незалежність Болгарії, і болгарська земля стала для них останнім домом місцем останнього спочинку. Це викликало таку обурену реакцію босковського патріарха. Він кілька разів і в вочі президенту говорив: Як ви маєте право говорити про Польщу чи про Фінляндію, коли це Росія визволила? Ви порушуєте історичну правду і так далі. І він вже вилітаючи ще на останній прес-конференції в аеропорту говорив те саме, що він з таким обуренням вилітає з Болгарії і так далі. Я думаю, що це було останньою краплею. Тобто, показало, що Московська патріархія не те що не готова до знаходження порозуміння, а вона навпаки йде шляхом посилення ізоляції. І тиску на інші церкви. в тому числі Болгарія завжди Болгарська церква була союзником і на Соборне поїхала, тому що Росії російська церква їх підбурила. І тому в цій ситуації я думаю, що загальна така внутрішня ситуація церковна склалася до того, що все-таки Вселенський Патріарх, очевидно, для нього це було не дуже просте рішення, щоби, скажімо так, запевнити президента. В певній готовності, в певному алгоритмі прийняття рішення, бо я переконаний, що якби президент в підсумку цих семи годин переговорів, про які він сказав, не отримав впевненість в тому, що цей процес може завершитися успішно і в оглядному часі. А я думаю, що це буде навіть швидше, ніж липень цього року. Я думаю, що це буде швидше є підстави на це сподіватися. Якби він не отримав цих запевнень і не відчув, що це є реальні запевнення, то я думаю, що він би не розпочинав цього публічного процесу. Бо очевидно, що. Ну, але було звернення президента і в 2017 році, було звернення парламенту в 2016 році. Було, але це не було. Ну, я думаю, хто дивився слова президента. Так, це не було на такому рівні, так. з такою впевненістю і. Це не були спільні одночасні скоординовані дії глави держави, парламенту і церковних ієрархів різних православних конфесій. От такого рівня взаємодії, такого рівня одночасної праці на цю мету ще не було. І це також є виняткова ситуація. Ну, і я думаю, що свою роль відіграє те, що Росія пішла шляхом жорсткої ізоляції і самоізоляції, конфронтації з цивілізованим світом, з Європою, з Америкою. і... Очікувати, що вона розвернеться і навпаки буде іти іншим шляхом таких особливих підстав нема. Тобто є ще й певна політична кон'юнктура, яка склалася в цей момент довкола і Росії і її церкви, до складу якої входить і одна з гілок. Знаєте, українського Знаєте, історія історія показує нам, що зовнішні обставини завжди були дуже впливовими на питання автокефалії тієї чи іншої церкви. Автокефалія Болгарської церкви настала тоді, коли болгари спочатку отримали автономію в складі турецької держави, а потім були визволені і стали незалежною державою. Автокефалія Румунської церкви настала тоді, коли Румунія, коли Волахія і Молдова, об'єднавшись, утворили єдину румунську державу. І так далі. Православна церква в Польщі в 24 році. Отримала визнання своєї автокефалії, тому що Польща відновила свою державність, і польська держава, до речі, католицька, польський уряд і особисто маршал Пілсуцький, як глава держави, зверталися до вселенського патріарха в цьому питанні. Ось. І тому зовнішні обставини, вони, безперечно, мають значення і мають вплив. Так само, як, скажімо, доки існував Радянський Союз, ми не могли говорити про свободу для церкви. Про свобідну діяльність, про свобідне віросповідання, богослужіння, проповіді і так далі. І Радянський Союз розпався, церква отримала свободу. І ще один дуже важливий момент, я думаю, тут все більше і більше розуміють це. І не тільки у нас, а й поза межами України, що єдина помісна православна церква автокефальна, визнана як, як незалежна. Це є один з наріжних каменів нашої майбутньої перемоги над російською агресією, тому що база російської агресії це є ідеологія руського міра, яка базується на так званій триєдності. І патріарх Кирил неодноразово говорив: це гасло Україна, Росія, Білорусь – та є свята Русь, і оця впевненість, що ми є одне ціле як народ. Як нація, що немає українців. Згадайте останню конф... прес-конференцію Путіна, як він каже: ви можете це мною не соглашатися, але для мене і українці та один народ. Так ось, оце є база для агресії, бо вони вважають, що вони не вдерлися в чужий дім, а вони прийшли до себе додому наводити порядок. І тому визнання української церкви православної кавтокефальної це є сакральний момент. Утвердження в православному світі в історичній перспективі навічно окремішності української нації і української держави. Бо в канонічній традиції саме з окремою нацією і окремою державою пов'язано постання помісної автокефальної церкви. І тому руйнування цієї ідеологічної бази рускава міра, воно. Рано чи пізно зруйнує і е, підставу для е, сподівань на успіх агресії, ми не можемо протистояти як церква протистояти агресії збройним чином там, чи дипломатичним чином. Але от духовно ми цим протистоїмо. І ще що важливо, що е, е, ті, хто зараз перебувають в московському патріархаті, Переважна більшість з них, це я знаю, із досвіду спілкування, з соціологічних опитувань, спілкувань з спеціалістами. Вони переважна більшість перебувають там не тому, що вони люблять Москву чи дуже поважають Патріарха Кирила. За цей час і Москва, і Патріарх Кирил дуже втратили. В середовищі Московського патріархату в Україні авторитет дуже втратили. Але оця так звана неканонічність, невизнаність української церкви їх зупиняє від того, щоб відійти від Москви. А як тільки це визнання буде отримане, і ми сподіваємося, що це буде досить швидко, то тоді оця перепона впаде, і вони зможуть безболісно і досить швидко теж об'єднатися навколо Київського патріаршого престолу, навколо вже визнаної помісної православної української церкви, і таким чином і ця база, на яку Кремль розраховує, Бо їм байдуже, що люди думають всередині, але вони рахують одиниці, що ось ці церкви є, вони до московського патріархату належать. От туди люди ходять, значить, вони люблять Росію, значить вони чекають, що російські визволителі, так звані в лапках, вони прийдуть і їх визволять. Вони на це розраховували в 2014 році і вони досі на це розраховують. І тому, коли ця база теж зникне, російська церква буде існувати, але вона буде існувати як невелика група. А не так, як зараз, що приблизно навпіл поділене православ'я московського патріархату прихильників менше в Київського більше, але поділене просто. А Цілком тоді очевидно, цього не видно, що е, глава е, Української православної церкви Московського патріархату не долучиться до цього прохання. Поправте мене, якщо помиляюся, і очевидно буде проти взагалі цієї ініціативи, оскільки вони вважають себе єдиною помісною автокефальною незалежною ну, автокефальною так далі, вони себе церквою Автокефальною точно не вважають себе, бо автокефальною є російська церква. Вони як частина російської церкви теж є автокефальною, але про це не говорять. Я не знаю, остаточна яка буде реакція митрополита Унуфрія зараз. Але цілком можливо, що після Томосу, після указу патріарха Вселенського, для нього, як для людини, яка постійно посилається на канони, виникне інша ситуація. Бо тоді він не зможе сказати, що це не канонічно. Ну як же це не канонічно, якщо сам Вселенський патріарх видав цей указ? Бо зараз він на це посилається. Але очевидно, що він не буде ніколи в перших рядах тих, хто буде це підтримувати, і на початках лише. Невелика частина тих, хто є в московському патріархаті, буде готова підтримати цей рух до того, як Вселенський Патріарх прийме рішення. Але я переконаний, що такі є, і їх потрібно підтримати, тому що від цього також багато залежить. Дякую вам за вичерпні коментарі з приводу сьогоднішньої, ну, де-факто сенсації. А на цьому перервемося на короткі новини. Після чого повернемося до цієї студії з новими темами. Не перемикайтесь далі. Дякую вам. Radio that's